Урок мужності від Нацгвардії. Бійці військової частини 3028 влаштували учням Вінницької школи національно-патріотичне виховання. Військові запевняють, це одна з головних складових сучасної освіти. Що розповідали та чим дивували школярів, дивіться далі у сюжеті. Протигази, каски, дубинки та бронежилети. Майже усе обладнання військових змогли приміряти школярі. Учням молодших та старших класів дозволили спробувати себе у ролі бійців та пояснили головні аспекти роботи військовослужбовців. Національна сила України дозволяє захищати нашу країну. Вони навчають людей багатьому, навчають людей стрільбі, навчають людей тактиці. Тобто це дуже корисно для нашої країни. Захищають нашу країну, захищають людей, які в ній живуть. Планував теж піти у війська. Час від часу бійці частини 3028 Національної гвардії України відвідують різні освітні заклади, аби пояснити молоді, чим насправді займаються військовослужбовці та які функції виконують. Так як ми є всі громадянами України, ми в першу чергу нам потрібно думати про свою державу, про її цілісність і недоторканність. Я рахую, що Національна гвардія достойно виконує завдання саме з охорони її держави, кордонів, цілісності. Так само охороняє не тільки зовнішні кордони, але й приймається завданнями в середині, в самій державі. Найважливішим пріоритетом національно-патріотичного виховання є формування ціннісного ставлення особистості до українського народу, батьківщини, держави та нації, кажуть військовослужбовці. І сподіваються, у свідомості сучасної молоді закріпляться патріотичні цінності та повага до культурно-історичного минулого та сучасного України. Софія Матвіюк, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина.